ручки і починаємо грати. Швидше переведемо. 23 грудня у Кам'янці-Подільському стартував регіональний фестиваль інтелектуальних настільних ігор. Тут діти забули про гаджети, а дорослі – про щоденні турботи. У фестивалі взяли участь не тільки кам'янчани, а й діти, евакуйовані з прифронтових територій за програмою «Дітям війни». Мета цього фестивалю – це активне змістовне дозвілля. Тому от ми і популяризували, проводимо в місті різні такі широкі заходи, щоб наших кам'янчан трошки підсадити на такий вид дозвілля. От. Для діток це корисно, тому що вони тут формують свої навички, батьки відпочивають, іде гарне спілкування, підтримка, і в кінці перемагає дружба, перемагає пам'ять, увага, наші інтелектуальні здібності. Цьогоріч нам приємно проводити наш фестиваль настільних ігор на базі гала-готелю, якраз де базуються діти, які з прифронтових територій завітали до нашого міста. Подарувати їм трошки хвилини радості, переключення, гарних емоцій, щоб вони, як то кажуть, відволіклися і повернулися в звичне русло. Фестиваль підтримала Кам'янець-Подільська міська рада. Ми закупили понад 60 різноманітних настільних ігор. Подібні фестивалі ми будемо проводити раз в два місяці. Адже, як ми бачимо, результат просто вау. Діти граються, вони спілкуються, вони знаходять друзів. Тому ці 60 ігор, які зараз є, будуть активно використовуватися, я впевнена, ще не один раз. Мені сподобалось. Ну, тут багато ігор різних. Тут є повчальні, тут є розвиваючі ігри. Я думаю, що такі фестивалі розвивають нас. Я ще не був на такому фестивалі, я це вперше. На цьому фестивалі мені подобається, що тут багато дітей. Ми прийшли на фестиваль, дізналися з групи, нам повідомив наш викладач, вона тут також присутня. Андрій, тобі подобається на фестивалі, так? Да? Тут весело? Подобається. Стежте за анонсами у наших соцмережах, щоб не пропустити наступний фестиваль настільних ігор.